Президент України Петро Порошенко разом із дружиною Мариною вшанували пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років в Україні, геноциду українського народу. Президентське подружжя поклало композиції з колосків та калини до підніжжя пам'ятного знаку жертвам Голодомору на Михайлівській площі у Києві. Дні національної пам'яті жертв Голодомору 32-33 років цьогоріч в Україні відбувається під гаслом «Голодомор не зламав». Пам'ятні заходи присвячені людям, які змогли реалізувати себе попри травму пережитого. 5 військовослужбовців зазнали поранень за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Найбільше обстрілів на Маріупольському напрямку. На ділянці Павлопіль-Широкине по позиціях українських військових окупанти випустили понад 40 мін і кілька артилерійських снарядів. Також бойовики атакували пункт пропуску Мар'їнка і Докучаєвськ. На Луганському напрямку доба почалася з бойового зіткнення під Новозванівкою. Бій тривав близько півгодини і завершився без втрат для сил антитерористичної операції. Під ворожий мінометний обстріл потрапили Новоолександрівка і Кримське. 29 листопада у Мінську відбудеться зустріч Нормандської четвірки. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ Франції. Глави МЗС України, Франції, Німеччини та Росії зберуться, щоб обговорити імплементацію домовленостей про припинення вогню на сході України. Раніше Франція та Німеччина запропонували Києву і Москві зустрітися нормандським форматом у Мінську. Український міністр закордонних справ Павло Клімкін одразу підтвердив свою участь. А у Кремлі заявили, що така зустріч неможлива через неузгодженість дорожньої карти. Пізніше глава МЗС Росії повідомив про свою готовність приїхати в столицю Білорусі. Від початку збройного конфлікту на Донбасі переселенцями стали понад 2 мільйони людей. Про таке повідомив Верховний комісар Організації Об'єднаних Націй у справах біженців Філіппо Гранді. Також він закликав спростити порядок перетину контрольних пунктів пропуску, також серед закликів створити умови для доправлення гуманітарної допомоги. Співробітники Служби безпеки України затримали двох посадовців військового концерну, які вимагали 900 тисяч доларів з одеських підприємців. Правоохоронці встановили, що чиновники оцінили продовження оренди торговельних майданчиків, що розташовані на землях Міністерства оборони, на одному з найбільших одеських ринків – у 20 тисяч доларів США за кожну точку. Таку таксу за переоформлення договорів вони встановили 45 місцевим комерсантам. Обшуки також відбуваються в інших осіб, які підозрюються в участі в корупційній схемі. Янгол для воїна. Учні 46-ї школи Дніпра зробили для українських бійців незвичні обереги – ляльки-мотанки у вигляді янголів. Таким чином дітлахи вирішили захистити тих, хто кожен день на передовій захищає їх і підтримує моральний дух бійців. За два дні школярі змайстрували близько тисячі таких талісманів. Волонтери доставлять обереги бійцям на передову. До цієї акції приєдналися і інші школи Дніпра.